Здесь что-то происходит. Добрый день. Здравствуйте. А что здесь происходит? Пусть плакат подпустить на улицу. Люд, працю надо нашей прокуратуре, никуда не годится. Добрый день. Добрый день. Представьтесь, пожалуйста. Антон Микола Вадимович, представник Підгорянської сільської громади, депутат районної ради Кобиляцької районної ради Полтавської області. Я прикріплений до цієї сільської ради як депутат районної ради. Ну, прикріплений. Там депутати, і за кожним закріплено одна-дві сільських громади. Громада сюди приїхала, тому що, скажімо так, вона, як сказати, щоб... Як сказати точніше, обурена поведінкою прокуратури, яка вимагає голові сільської ради, Підгорянської сільської ради, якого вибрали 25 жовтня 2015 року на другий термін голови сільської ради, інкримінують статтю 368, частину 3, це отримання хабаря за виділення землі за межами населених пунктів. Ну от люди всі прекрасно розуміють, що з 2003 року землями за межами населених пунктів сільська громада не розпоряджається. Хоча хотіла б розпоряджатися, але не розпоряджається. І тому, скажімо так, це перше, що вони, скажімо так, збудоражені. Друге, те, що слідство, яке велось прокуратурою, було упереджене, необ'єктивне. Неодноразово збирались сходки і громади, і приїжджали представники громади, приїжджали в обласну прокуратуру, ми приїжджали і зустрічалися з керівником СБУ, тому що це питання курірувало СБУ. На початковому етапі курірувало СБУ, потім вони віддали в слідче управління міліції області, не району, а області. І обласна міліція, скажімо так, в сукупності із слідчим відділом обласної прокуратури, з тими працівниками прокуратури, які зараз вже не працюють, тому що їх люстрували. Але чоловік отримує, зараз сидить в СІЗО, і суддя винесла йому вирок 6 років в'язниці. Тобто, за що і про що. І громада приїхала сюди з чіткими вимогами. Тобто, перше, за що усудили його? От чому ця стаття інкримінується? Друге, за що... Хто потерпілий в цій стороні? Тому що в цій справі немає потерпілих. Третє, чому обвинувачення ґрунтується тільки на показах однієї людини, а не беруться покази 29 свідків зі сторони цієї людини, яка постраждала, ну не постраждала, а яку вони вважають, що вона нанесла урон чи державі, чи я не знаю кому, немає потерпілої сторони. Тобто є тільки є заявник, який перейшов в розряд свідків і все, і немає. Тобто іще, який нанесений державі урон. І ще одне, ми вимагаємо, щоб прокуратура дала пояснення. От йому інкримінують 368 частину 3, і прокуратура подала поліційну заяву з тим, щоб суд виніс вирок про 6 років в'язниці, а прокуратура вимагає 8. От ми вимагаємо пояснення, чому вони вимагають максимальний термін покарання, яка шкода, чи немає там пов'язаних, все, щоб вони розказали. От є ж різні обставини, правильно? От ми вимагаємо, чому вони 8 років дають. Хай вони пояснять, хай вияснити пояснять. І за що? У вас сьогодні слышить прокуратура? Прокурор, я розкажу, вийшов заступник прокурора області Караїм Валерій. На мене в папці написано, пожалуйста, скажіть мені, будь ласка. Ні, дайте я, в мене там записано, вибачте, фамілія просто важка. Там написано, я написав. Зараз скажу. Караїм Валерій Віталійович. Ми сказали йому ті самі вимоги, сформулювали, сказали, чому ми сюди приїхали. Він сказав, що, ну він, по-перше, ми хотіли, щоб преса, яка була присутня, там візит, Полтава, щоб вони засвідчили, не засвідчили, а просто зняли наші звернення, щоб наші прийняли, засвідчили і поговорили все, що відбувається, щоб вони його зняли. Вони відмовили їм, тому що вони не хочуть. Я не знаю чому, хоча громада, ніхто з громадян не сказав, що ну, ми ж не хабар приїхали давати. Ми хочемо, щоб ці всі речі, так як людина, яку звинувачують в отриманні хабарі, його вибрали голову сільської ради, тобто він є не представник, а є виборець громади. Фамілія, ім'я, отчество цього? Підгорянського сільського голови. Няйко Анатолій Миколаївич. Ага, Няйко Анатолій Миколаївич, голова Підгорянської сільської ради Кобиляцького району.
Ми хотіли, щоб зняли, вони відмовилися. Не знаю, на чому це ґрунтується, але він відмовився від, щоб охоронник заборонив. Ну, а прокурор, відповідно, не захотів спілкуватися під об'єктивами, скажімо так, камери. Ви його запитали прізвище, ім'я, він навіть відмовився називати ну, сразу потім своє сказали. Прізвище, ім'я і охоронник так само. Ну, потім сказали, це вже теж таке, теж 20 хвилин сказали. Потім вони вислухали нас, ми їм говоримо, вони говорять, що це не в нашій, скажімо так, компетенції вирішувати рішення суду, ми говоримо. Ну, ми ж до вас зверталися, в другому вже зверненні, ми до вас зверталися, щоб ви провели перевірку роботи вашого слідчого прокурора, якого люстрували, це Кулик перший був. Потім дають іншому прокурору, назначають слідчим Колоса, якого теж вже немає. Але той Колос на першому етапі це цю роботу слідчої групи курірував, то як людина може сама себе перевіряти? І сама дає відповідь. От відповідь там ніяка. Ми написали ще в цьому зверненні, що ми просимо дати відповідь, а не відписку. І щоб це все, вся відповідь була громадськістю, тобто щоб вони повідомили, щоб громада знала, що мене не зустрічали. Я так, я прикріплений до депутатів, але я не можу об'яснити оцим 50 чоловікам всім, кожному сказати все до, так, як воно є. Розумієте? Це неможливо фізично, це кожен день ходити і об'ясняти людям, а це ж не всі. Громада налічує там 300, скільки у вас громада чоловік? 350 чоловік. 350 чоловік. Що мені всі, кожні бабусі заходити і розказувати? Хай вони цю інформацію нададуть громаді нічого скривати. Громаді нічого скривати, вона хоче, щоб все було відкрито, прозоро. Об'єктивно, прозоро, як у нас зараз в країні, по крайній мірі, по телебаченню. Телебачення, яке, скажімо так, підтримується державними структурами, говориться, що дуже у нас все об'єктивно і, скажімо так, люстровано. І всі прокурори пройшли люстрацію, і антикорупційна прокуратура набирається із прокурорів теперішніх. Тобто нам це хочеться знати. І ми хочемо знати, от ще один такий маленький питання, хотілося б до прокуратури. Це якщо вже ж на камеру, то я скажу, я не казав того так, але мені хочеться знати. От прокурор, який приїхав до нас, от він говорив, обмовився, що він заступник прокурора Херсонської області. Люстрація це коли одні прокурори переїжджають в іншу область, а ті прокурори переїжджають до нас. Це люстрація називається, так? Оце мені б хотілося так ще таке. Якщо вас не услышить прокуратура, які ви дії предполагаєте? От ми говорили вже на сходки, що перш за все, ми звичайно, що будемо їхати в Київ в антикорупційну прокуратуру, тому що ми вже в принципі, ну, я наприклад, особисто скажу, як депутат, як ну, не буду говорити, я їздив і на Майдан, тому що я думав, що будуть якісь зміни в країні. Ми розочаровані цими змінами, які відбуваються в країні, і це не тільки ж в цьому, що зараз відбувається з нашим. Це і виявляється і в, скажімо так, і в цьому, що ми приїжджаємо сюди і доказуємо, що людина невиновна, а прокуратура хоче зробити наоборот, розумієте? Ну, тобто вони ж повинні дослідити всі факти. Це люди, які на державній службі, які получають податки з нас усіх. А вони говорять, хай ваші адвокати працюють. Але адвокат – це та людина, яка за гроші захищає другу людину. Але вони кажуть, ваші адвокати погані. Ми не знаємо, наняли ми хорошого адвоката чи поганого. А прокуратура – це орган, який тримається за наші гроші. І оці машини, це всі куплені іномарки, це теж куплені за наші гроші. Тому що, ну а за що вони купили? Не за взятки ж, правильно. За наші податки вони тут працюють і покупляли собі гарні іномарки. От ми думаємо, що значить вони або хочуть з нас зробити матрьошок, іменно на нашому голові сільської ради, на вашому голові сільської ради і на моєму знайомому доброму. Хочуть зробити з нього матрьошку, хочуть зробити з нього корупціонера. Хоча ми можемо об'єктивно показати, де він жив і які відкиля в нього статки, і він це все показував. Він ніякий не корупціонер. Розумієте? Понятно, спасибо. Я свою роботу вам обіцяю, я зроблю. Дякую. Робіть, бо хоч ви, хоч вони. Так, давайте, щоб трусилося воно, змерзлося. Жалко людину.